Малый не может доехать на учебу. Щеновск. Он учится в третьей школе. Семеновская маршрутка не ходит. Почему-то отменили. Карюковская йде, коли бере, коли не бере. Для мешканців сіл, що увійшли до Сновської ОТГ, новий рік розпочався з неприємностей. Люди розповідають, дістатись зранку до центру громади Сновську стало вкрай проблематично. Щорський автобус, до Щорса можна їм доїхати, тільки без 20.11. На роботу нас їздять, ну, у нас на роботу їздять, то машини їх забирають, то вже з ким-то договарюються, їдуть. От, добираються, хто чим може. Зараз їду в пенсійних вод, направляти пенсію. Мені треба у 9 годин бути там, а я или спів, не знаю. Своє ж машини нема, ловимо, що прийдеться. Ну, остановити нереально так, щоб хтось остановився. Виходжу так приблизно к 9 часам. Ну, щось повинно їхати зараз. А що, сам не знаю. Може, руку підніму, може, які попутчики становиться попутка. Тобто, так виїжджаємо. Коли на Сновщині розпочався децентралізаційний процес, то кілька спроможних сіл хотіло об'єднатися в громаду без бюрократичного райцентру. Але місцеві чиновники шляхом погроз змусили селян відмовитися від цієї ідеї і пішли шляхом гібридної спотвореної децентралізації за схемою «один район, одна громада». Від об'єднання громади очікували якісних змін на краще, мовляв, спостерігали за досвідом успішних громад, сподівались, у них буде не гірше. Втім, практика поки доводить зворотнє. З'ясувати, чому виникла проблема із транспортним сполученням у громаді, ми вирішили із автостанції у Сновську. Але тут нас чекав неабиякий сюрприз. З початку року вона взагалі не працює. І це створює додаткові проблеми для мешканців об'єднаної громади. Були скам'ї, юрні, повбирали. Ну, я їх бачу, ну, видав тут, прихожу, вже немає на другий день. Думаю, ну, дай гляну, може, внутрі заховали. Немає внутрі. Куди вже пішли ті скам'ї? Ну, хоч би скам'ї оставили людям. Дуже незручно, звісно, дуже незручно, що немає автостанції, немає де навіть заховатися від вітру. Стоїмо ми з дівчиною вже 42 хвилини тут, навіть більше, вже змерзли. Сновчани обурюються, написали заяви і міському голові, і навіть голові обласної ради Ігорю Вдовенко. А результата ніякого нема, тільки розклад печатає редактор нам у кожному номері, і все, і на цьому кінчилась любов. Нема нічого доброго. Автобуси ходять не точно по розписанню, так як би, тому що проходящі. І тому виникає багато проблем без помещення, де можна пересидіти, погрітися. От навіть якщо піти на железнодорожний вокзал, там не видно цього автобуса, коли він підходить. І потрібно бігати туди-сюди, особливо, якщо сумки тяжкі. У Сновській міській раді, що розміщується за символічною адресою, на Банковій запевнили закриттям автостанції та транспортними проблемами теж занепокоєні. Це буде вирішуватися. Це болюче питання, яке виникло не вчора. Це питання, яке вже роками воно є. Ми це питання зараз вивчаємо. Ми, опять же, працюємо з місцевими перевізниками для того, щоб їх либо, ну, як-то спонукати їх, як-то надвинути на те, щоб вони все-таки не тільки такі от удобні, скажімо, це до Чернігова проїхати, а й їздили по селам. Є три перевізника, які от зараз на Чернігів, хто буде їздити на Чернігів, то ми ж це теж вирішуємо. То требуємо, щоб один маршрут був на Чернігів, другий, допустимо, на Низьківку. Намагаються вирішити і питання із автостанцією. Керівник громади розповідає, що написав листа власнику установи, директору обласного підприємства автобусних станцій. Зрозумійте, будь ласка, от то, що ми змогли зробити, ми зробили. Вони це питання не вирішують, вона убиточна, тому не може существувати на території міста Сновська. Як вихід запропонували власникам автостанції – організувати зупинку автобусів біля залізничного вокзалу. Розглядають і можливість передачі автостанції в оренду місцевим перевізникам. Але допоки чиновники переливають обіцянки з пустого в порожнє і божаться, що спати ночами не можуть через транспортні баталії, прості люди проходять 7 кіл пекла, аби доїхати в райцентр. Але Чолайн обов'язково простежить, чи виконає свої обіцянки очільник громади, тому крапку в цьому питанні ми поки не ставимо. We'll be right back.